Печерський райсуд столиці усунув з посади мера Бучі Анатолія Федорука на 2 місяці на час розслідування кримінальної справи. Про це повідомила речниця Бучанської міської ради Вікторія Ляховець. Засідання тривало в закритому режимі. Анатолія Федорука звинувачують в незаконній передачі земельних ділянок на території Бучі. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. Сам Федорук заявив, що найближчим часом подаватиме апеляцію.